Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, за Геннадія Виноградова. Це програма «Право на правду». Про спільне коріння релігії, шиїтів, сунітів і не тільки будемо говорити. Прямо зараз Людмила Філіпович. Я вітаю вас, пані Людмила. Доброго дня. Пані Людмила, давайте розбиратися з питаннями, які турбує суспільство. Слухайте, ну одне з таких питань, отут я чую, тут трошки конспірології, всілякої такої. От що кажуть? Кажуть, що в християнстві, ісламі, іудаїзмі є ось спільне коріння. І взагалі я там чув, що це взагалі одна людина вигадала всю цю історію і таке інше. Давайте про це трохи поговоримо. Слухайте, що там спільного, в чому відмінності і що там хто вигадав? Ну, взагалі, ваше питання, знаєте, на тривалу розмову. Я не знаю, що протягом цієї передачі чим вдасться розкрити секрети і таємниці цих релігій, а вони є. І ви абсолютно праві, це три релігії, які традиційно називаються авраамістичними релігіями, оскільки вважають своїм, ну так скажімо, батьком Авраама, пророка, якого почитають як в юдаїзмі, так в християнстві, так і в ісламі. Ну, але ж ми розуміємо, що ці релігії виникали на певному етапі людського розвитку, і саме тому вони дійсно мають певні коріння, спільність, але разом з тим вони і відрізняються. Ну, що спільного між юдаїзмом і християнством? Ну, по-перше, Откровення, священне писання, які отримали євреї і передали їх, його у частині Старого Завіту християнам. Що спільного між християнами і мусульманами? Так само. Мусульмани почитають всіх пророків юдейських, почитають Ісуса Христа, посилаються на Біблію, посилаються на Тору, але мають уже своє священне писання. Тобто це релігії, які, ну, такі, знаєте, я б сказала, родственні, да, мають ніби рідне таке коріння. Але разом з тим, так, бачите, життя їх якось розкидало по різних країнах, по різних традиціях, по різних ритуалах. І сьогодні, коли ти бачиш юдея, християнина і мусульманина, то виникає питання, а чи вони брати? Ну, в принципі, вони духовні брати, це правда. Але між ними зараз є дуже багато суперечностей, та й взагалі вони завжди існували. Тобто не можна сказати, що їхня історія – це, знаєте, таке безхмарне існування, дружба і любов. Вони, правда, закликають в своїх віровченнях поважати, любити братів своїх, і перш за все мають на увазі юдеїв, християн і мусульман. Але життя значно складніше, і оскільки збігаються не лише тільки релігійні інтереси, або, скажімо, зіткаються релігійні інтереси, а скоріше політичні, які підважені релігійними коріннями, то взаємини між ними є дуже і дуже непростими. Ну, я, наприклад, в Києво-Могилянській академії цілих 170 годин викладала, в чому є спільність і відмінність між юдаїзмом, християнством і ісламом. Якщо у вас більш конкретні запитання, давайте ви мені якось сформулюєте. Ні, ну ви тут відповіли, дивіться, ви тут дуже-дуже влучно відповіли, ба більше, я вам скажу, бо я не розумів. Там нещодавно була між євреї з Саудівською Аравією і з іншими арабами планували, ну, планують підписати угоду. І вона називається Авраамова угода. Я думаю, що за Авраамова угода? І це я зрозумів про що? Це про спільне коріння. Бо вони і євреї, і араби, вони поважають, я так розумію, там цю людину, цього пророка, і це їхня спільна річ. Бо вони всі за. Тут що араби були за, що євреї, тобто їх все влаштувало. Тут суперечок в них не було ніяких, тому тут все зрозуміло. Слухайте, окей, давайте тоді далі рухаємось. Євреї, слухайте, а чому вони в Ісуса Христа не вірять? Хто такий Машіах і коли і куди він прийде? Ну, от це якраз той пункт, який розділяє, найбільш суттєво розділяє юдеїв, християн і мусульман, оскільки для християн Ісус Христос – це не тільки пророк, не тільки вчитель, а це і Бог, який в собі увібрав дві природи – людську і природу божественну. Ні юдеї, ні мусульмани Богом Ісуса Христа не вважають. Тому вони, ну, знаєте, як кожен єврей, вони радіють, що Ісус Христос – єврей, що він дав початок новій, дуже поширеній релігії.
Тобто ніби такий, знаєте, ну от нашими словами би сказати, вихрест, да? Ніби наші, трошки не наш. Але чому вони не визнали Ісуса Христа? Тому що вони дійсно очікують на прихід значить, останнього свого пророка, він же Спаситель, він же Месія, який має відповідати тим ознакам, які прописані в їхніх священних писаннях. Ісус Христос трошки не вписався в ті ідентифікаційні маркери, як можна сказати, сучасною мовою, яку виставляють юдеї щодо Спасителя. Тобто вони Спасителя розуміють не лише тільки в духовному сенсі, так як це приймають, наприклад, християни, а для них Машіах – це людина такого політичного забарвлення, яка методами саме політичними змінить устрій, змінить життя всіх людей на планеті і перш за все євреям. Ну, а мусульмани так само, вони поважають, вони вважають пророком Ісуса Христа, але у них є свій і останній Мухаммед, якого вони назвали печатка пророків. Тобто ним закриваються оці пророцтва, які нам відомі ще, значить, 6 тисяч років тому назад. І для мусульман все, як то кажуть, сконцентровано на постаті Мухаммеда. Ага, слухайте, а оця історія, що там вони кажуть, що Машіах прийде, коли там якийсь храм добудують, другий чи третій, я тільки не зрозумів в Єрусалімі. Що є таке, да, повір'я, є така умова. Ми знаємо, що в історії юдаїзму двічі руйнували їхній храм. Це найбільша святиня для юдеїв, де зберігався ковчег Завіту, тобто те, що вони отримали від Бога. Ну і останнє руйнування храму відбулося в 70-му році вже нашої ери, і це зробили римляни. І досі ми знаємо, що від того храму Соломона залишилася лише тільки стіна, біля якої моляться євреї, але вся фактично храмова територія сьогодні належить мусульманам. І там розташована одна із мусульманських мечетей. Ну, ми розуміємо, що це треба переформатувати світ, щоб здійснилося це пророцтво. Саме не лише тільки Ялтинські угоди зневажити, які виникли після Другої світової війни щодо територіального розподілу між різними країнами, а й багато інших уже законів, декларацій, договорів, які заключені. Ну, от зараз, можливо, якраз ми і знаходимося на початку цього процесу, коли деякі держави, незадоволені отим от розподілом ялтинським, пропонують новий розподіл світу, і, можливо, ми будемо бачити вже іншу мапу, інший поділ політичний, якщо дійсно людство не одумається і не призупинить Третю світову. Тут я з вами повністю згоден. Слухайте, багато релігій зараз є такі і дивні, і лячні, і незрозумілі, там і саєнтологи, і сектисти, бактисти, і таке інше. Слухайте, а як відрізнити релігію від секти? От за ознаку, бо воно іноді схоже, я вам так скажу. Є, да, ви абсолютно праві. Ну, от я як релігієзнавець, або знавиця скоріше, да? Я проти, знаєте, одноманітності не лише тільки в релігійному житті, а й взагалі. Тому що подивіться, який світ навколо нас цікавий, різнобарвний, не одноманітний, як ми кажемо, не гомо, а гетерогенний. Тобто дуже багато різних проявів в цьому світі. В тому числі цей світ такий от багатоманітний і в духовному сенсі, в духовному житті. Ну от вчені підрахували, що людство взагалі за весь час свого існування витворило біля 20 тисяч різноманітних проявів. Ну, ясно, що вони всі не дійшли до наших днів. Багато із них просто-напросто померло, тому що не мали спадкоємців. Деякі переформулювалися і переформатувалися, і сьогодні живуть. Але людство, знаєте, не задовольняється лише тільки відомими, історичними релігіями, традиційними. Людство знаходиться в постійному пошуці питань на ті
відповіді на ті питання, які виникають. Ну, а знаєте, не завжди традиційна історична релігія може дати адекватну відповідь. Саме тому, от середини ХХ століття, напевно, хоча й раніше людство було достатньо креативним в творенні різноманітних релігій, сект, як ви кажете, і деномінацій. А от з середини ХХ століття ми взагалі бачимо колосальний сплеск, просто лавину цих нових течій, і серед них кожна релігія проходить такий своєрідний обов'язковий етап розвитку. Воно починається як секта, ви абсолютно праві. Тобто секта, це слово не страшне, зразу попереджаю. Воно перекладається як гілка. Тобто це те, що виростає на якомусь стовбурі традиційної релігії. Ну і воно потім розвивається, дає там нові парости. Якщо собі от уявити, наприклад, дерево, християнство як дерево, то ясно, що в основі цього дерева буде сам Ісус Христос, який церкву створив. Але згадайте, скільки різноманітних християнських течій існує. І вже від 1054 року ми можемо сказати, що від того стовбура відокремилися дві потужні гілки – православ'я і католицизм. Ага. Потім від католицизму потужні гілка виросла протестантизмом. І сьогодні це дерево існує як така, знаєте, з величезною кроною, ну, значить, дерево, в якому, ну, сьогодні нараховується біля 10 тисяч різноманітних Ого. Релігійних утворень. Ого. Чим секта вирізняється від традиційної релігії? Ну, по-перше, своєю новизною, своєю новітністю, своєю, ну, я би сказала, можливо, молодістю. Ага. Як правило, ну, таким ботанізатором цього відокремлення є якась людина, авторитетна людина, яка Слухайте, давайте на прикладі, пані Людмила, я от нещодавно дивився про мормонів. Мене дуже вразила історія цієї. Це мормони, це ж релігія, я так розумію. Так, це не секта, це релігія. Христа святих днів. Але, слухайте, але ж там зав'язано все на людині, які були якісь видіння, золоті ці таблички якісь, яких він там записував свої книги, яка одна згоріла там чи кудись поділася, він нову написав і такі, і інше. Отут я хочу зрозуміти, тобто це гілка якась від християнства, від окремлення, чи що? Ага, да. Саме так і виникла ця церква, тому що Джозефу Сміту, він шукав, до якої, власне, церкви пристати, тоді в Америці було багато різноманітних церков, ну і жодна із них не дала відповіді на питання, які його турбували. Хто я, навіщо я, і яка моя місія в цьому житті? І він вирішив, що от настало час і йому відповісти на ці запитання, в нього з'явились послідовники, тому що вони вважали, що ті відповіді, які дав Джозеф Сміт, найбільш адекватні і найбільш сучасні, і відповідають реальностям, в яких вони знаходилися. Ну, ми ж розуміємо, що світ не стоїть на місці, і кожна релігія пропонує оце оновлену вже версію, нова релігія мається на увазі, оновлену версію відповіді на ці екзистенційні, як ми кажемо, життєво важливі питання для кожної людини. І тут, знаєте, справа не в тому, правду він казав чи неправду він казав, чи відповідає цій дійсності, чи не відповідає дійсності. Сенс в тому, що йому або довіряють ті люди, ага, які розділяють з ним це віровчення, або не довіряють. Ну от на сьогодні, наскільки я пам'ятаю, мормонів, здається, десь біля вже 20 мільйонів нараховується в світі. Тобто це ж не то, що їх там раз-два і обчолся, а все-таки це велика церква, вже така достатньо авторитетна, бо вона існує в світі із 30-х років 19-го століття, тобто вже 200 років скоро буде цій церкві. Тому, ну, але все одно оцей, от, знаєте, особливий авторитет засновника своєї церкви, та, власне, скажіть, а що в християнстві засновник Ісус Христос християнська не користується такою ж самою повагою і любов'ю з боку своїх послідовників? А Мухаммед, хіба він не визнається мусульманином, значить, печаткою пророків? Хіба вони йому не поклоняються? Хіба вони його не возвеличують? Те саме відбувається і в новітніх течіях. І це стосується не лише тільки Джозефа Сміта, а от Рон Хаббард, наприклад, засновник церкви саєнтології, ви вже згадували. Але візьмемо будь-який
іншу новітню релігію, і всюди є людина, яка стала ініціатором, яка фактично рухнула цю традицію, створила цю традицію, і цій традиції, цій людині дуже і дуже поважно до нього ставляться. Зрозумів. Слухайте, наступне питання, так, не всі розуміють, я хочу також якось це відзначити, шиїти, суніти. В чому різ? Зараз дуже багато розмов, всі увага також прикута до Близького Сходу, тому це одне з таких нагальних питань. В чому там різниця, шиїти, суніти, що вони, хто за що? Це складне питання, треба розбиратися, і воно носить і має не лише тільки історичні ознаки і виміри, а й політичні. І, скажімо, шиїти поширені в такому, знаєте, своєрідному шиїтському поясі, як ми кажемо, це країни Ірак, Сірія, Іран, Бахрейн, найбільше вони поширені. Їх взагалі нараховується десь в межах 10-12%, переважно більшість мусульман складають саме сунніти. В чому різниця? Ну, різниця в тому, що коли помер пророк Мухаммед, постало питання, хто буде спадкоємцем. Ага. Він прямо не вказав, що от ти будеш продовжувати мою величну справу. І розгорілися протистояння і боротьба всередині цієї уми первісної між прямими родичами Мухаммеда. І вони, власне, створили от цю сунітську гілку. І між непрямими родичами йдеться про його зятя, а він же був і двоюрідним братом Алі. І от послідовники Алі, вони, власне, є і шиїтами. У них трохи інше ставлення до імамів, вони їх вважають духовними авторитетами і сприймають їх як ті, які наділені якимось особливими, додатковими можливостями. І на відміну, скажімо, від сунітів, які звершують свій хадж лише тільки до загальновизнаних мусульманських святинь, я маю на увазі Мекку і Медіну, то у шиїтів дуже поширені оце поклоніння, паломництво до могил своїх імамів. Ага. Ну, по-різному пішло розвиток у цій мусульманській громаді, якщо вона приставала або на сунітський, або на шиїтський толк. Тобто це ще раз говорить про те, що релігія, навіть така ніби цілісна і централізована, да? Ні, не централізована, а цілісна, як мусульманство, воно теж має різноманітні напрямки, різноманітні мазхаби, як вони кажуть, школи, оскільки для мусульман важливий Коран, важливі суни, в яких описуються діяння їхнього пророка, але також важливі і інтерпретації. Сун і інтерпретації Корану. А отут уже маса існує різноманітних форм, тому що це залежить від освіченості, від якоїсь, я знаю, креативності того, хто цим займається. Зрозумів. Слухайте, таке ще питання мене зацікавило. Слухайте, якщо дійсно дивитися на Російську Федерацію, слухайте, Путін воює з християнами. От як там не було, що вони ту всю історію свою православну там розповідають, так і таке, що слухайте, Грузія, ми талібів вони підтримали. Тут же ж Хамас до них приїжджав. Не в Іран вони поїхали, а приїжджали до Путіна. Слухайте, що це за тенденція така? Чим пов'язана? Знаєте, ми хотіли би, напевно, вважати, що Росія – це православна країна, а Путін – це православний християнин, але так не є. І коли розібралися в тому, що сповідується в цій державі, то біля тисячі вже богословів православних заявили про те, що їхня доктрина руського міра – це є сучасна єресь. Тобто вони настільки далеко відійшли від християнства, фактично відмовляють від таких основоположних принципів цієї релігії, як любов до ближнього, любов до Бога і любов до ворога свого, що їх важко назвати на сьогодні православними християнами. Ну і Путін, оскільки він сидить фактично на двох стільцях в Росії, і кажуть, що він уже наступний свій термін буде присягати не лише тільки на Біблії, а й на Корані.
оскільки кількість мусульман в Росії і відсотковий їх склад значно вищий, ніж тут у нас, в Україні та й в інших країнах, то він має думати, за рахунок кого він збереже свій трон при президента і хто його підтримує. Мусульмани, на відміну від християн, це люди, які майже не сумніваються. Тобто їм і мами скажуть, от голосуємо за Путіна, ясно, що вони будуть голосувати за Путіна. Ну от мені, наприклад, дуже дивно, що мусульмани підтримали Путіна в його агресії проти України, за який бореться за відновлення Святої Росії. Ну от уявіть собі мусульманина, який виступає за відновлення Святої Росії, на яку він напав в 1240 році, да? Знищив фактично, а тепер допомагає її відродити. Ну якось зовсім не вкладається в нормальну логіку розмірковувань. Ну а в принципі, я вам так хочу сказати, ну що взяти з того Путіна? Це істота, я навіть боюся його назвати людиною, яка втратила будь-які уже якоря, і він просто несеться десь в тому бушуючому морі, не розуміючи, де він має пристати і де взагалі закінчить своє земне існування. Слухайте, взагалі я почув нещодавно таку цікаву думку, у них реально там, ну все, ну він такий вже прокинувся і бушує, цей культ мертвих. Дивіться, у них такі три ознаки. У них мертва людина, ну, їхній вождь, лежить на Червоній площі, я Леніна маю на увазі. Вони зараз вихваляють мертвого диктатора Сталіна. Ну, а якщо там брати всю цю конспірологію про те, що Путін вже помер, то фактично їм управляє зараз вже мертвий диктатор Путін. Тобто тут три ознаки культа мертвих. Така ситуація. Слухайте, мені ось цікаво наостанок, ваша думка. От я не просто мені от цікаво. А хто переможе от в цій от історії віри в Російській Федерації? Ядерне православ'я, бо я чув, що вони ось еволюціонують до такого от напівджихадального, напівхезбали, от такої ядерне православ'я. Слухайте, чи ісламізація ось переможе цю історію? Як думаєте, в перспективі там наближе? Давайте так, наближає на найближчі там 10-20 років. Ну, я, знаєте, на себе не перебираю функції пророчиці Касандри, а тим більше в релігійній сфері. Тут важко щось, значить, передбачити, тим більше з таким президентом, як Путін. Але давайте так, не лише тільки ж Путін там трошки повернути на цьому ядерному православ'ї, а й то оточення, яке його постійно підживлює. Навіть якщо він вже помер, а політика не змінюється, це говорить про те, що у нього є колосальна підтримка серед верхів політичної еліти, які будуть продовжувати абсолютно безумний і безперспективний шлях до свого кінця. Ви ж розумієте, що цивілізовані країни не дозволять Путіну натиснути на цю кнопку, тому що в той же самий момент Росія буде знищена. І такі країни, як Сполучені Штати Америки, навіть той же самий Китай або Європейський Союз, вони взяли на себе відповідальність і контролюють все-таки ситуацію в Росії. Тому надія на те, що ви запануєте в світі, встановите свою владу і будете керувати, будете тут начальниками, ця ідея абсолютно провальна. Стосовно ісламу, ну да, хотілося б, напевно, мусульманам мати халіфат на території Росії, але прийдеться все-таки погодитися з тим, що вони не переважна більшість населення, які сьогодні складають російський народ, як вони кажуть, і прийдеться шукати, ну, якісь, і підписувати якісь мирні угоди на паритетне існування, тобто шукати баланс між представниками мусульман, представниками православ'я, а крім цих двох релігій, не забуваємо, що на території Росії є ще і буддисти, є ще і представники, скажімо, протестантизму, католики. Тобто там теж палітра релігійна достатньо широка. Тому зводити відносини лише тільки до взаємин мусульман і християн не приходиться. Ну, найкраще, знаєте, як то кажуть, модель – це модель релігійного плюралізму, тому що тільки вона дозволяє встановити оці принципи релігійної свободи, де поважаються права людини, незалежно від її ставлення до Бога, незалежно від її належності до тої чи іншої традиції.
Сьогодні, знаєте, ніщо в світі не відбувається незалежно від інших держав. Я далека від думки, що там існує якийсь уряд, да, який там керує тими всіми процесами. Сьогодні ми настільки, знаєте, пов'язані в цьому глобальному світі різноманітними зв'язками, що, знаєте, існувати незалежно, відгородитися від того світу якимись високими стінами, тими мурами не вийде. Не вийде, все одно прийдеться повернутися в цей світ і жити за тими законами, які встановлюються саме цивілізаційним світом, а не варварами у вигляді Путіна і його кліки. Ну, так чи інакше, я думаю, це відбудеться. Дуже дякую, пані Людмила, що долучилася до нашого сьогоднішнього ефіру. Складні питання, але це дуже цікаві відповіді. Дякую вам і до наступної зустрічі. На все добре. А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube-канал «Жамка та дзвіночка», підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.